На годинок у 13:30 ви дивитесь інформаційний випуск новин. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Другий день чвертьфіналу 17-го всеукраїнського турніру юних біологів триває у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 18 команд з різних областей України. Їх роботу оцінюють 47 членів журі. Про це повідомив голова журі 17-го всеукраїнського турніру юних біологів Тарас Компанець. Дітям пропонується 20 якихось задач біологічних, які не мають однозначної відповіді або не мають відповіді на сьогоднішній день взагалі. Діти пробують запропонувати можливий варіант розв'язку такої задачі. І під час турніру вони спілкуються між собою, вони виступають в різних ролях, там доповідач, опонент, рецензент, обговорюючи дану проблему, ну і пробують знайти якесь рішення, спільне рішення цієї проблеми. На турнірі учасники мають можливість поспілкуватись між собою, поспілкуватись зі членами журі, те, чого немає на Олімпіаді. Команду переможця 17-го всеукраїнського турніру юних біологів визначать у четвер, 1 листопада. У Хмельницькому відбудеться 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.ua». Про це повідомив голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Зараз по областях розпочинається мандрівний «Докудейс». Зокрема, в Хмельницькій області Подільська правова ліга є регіональним координатором цього фестивалю, яка фактично його проводить і відповідає за його проведення. Під час мандрівного фестивалю «Докудейс» мешканці міста Хмельницького будуть мати можливість ознайомитись з документальним кіном саме про права людини. Кінострічки, які покажуть на фестивалі документального кіно про права людини «Докудейс.ua», у відкритому доступі немає, каже Андрій Місяць. Плануємо провести покази і в навчальних закладах, в інших громадських містах. Є програма фестивалю «Докудейс», де чітко написано, коли який фільм буде демонструватися. Цікавим є те, що даних фільмів немає в відкритому доступі ні на веб-ресурсах, інтернет, ніде. Ці фільми про права людини, вони ексклюзивно показуються лише координаторами фестивалю «Докудейс». Для того, щоб пояснити сутність фільму, можливо, фільм неоднозначний, щоб зрозуміти його трактування. Ну і, звичайно, що метою фестивалю є донесення в маси культури дотримання прав людини, правової освіти населення, для того, щоб наше життя в правовому сенсі стало кращим. У приміщенні Хмельницького професійного ліцею електроніки триває конкурс радіотехнічного конструювання та моделювання, організатором якого є Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це повідомляє директор Хмельницького професійного ліцею електроніки Анатолій Розквас. За його словами, учасників буде близько 50. Їх поділять на дві групи – молодша віковий бар'єр до 15 років та старша до 18 років. Нагородження переможців відбудеться о 15:00. Які моделі представили учасники конкурсу та хто став переможцем, розкажемо у наступних випусках новин. 15 спортсменів Хмельницького, Староконстянтинова та Житомира здобули на Кубку Європи з Конгсао в Польщі 37 нагород. Повідомляє тренер Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Більше розповість Світлана Поробок. Зараз ви бачите виступ тренера школи «Самсон Право» Гарі Осідлевича в розділі «Ката зі зброєю». У цьому розділі та в «Ката без зброї», каже учасник Кубка Європи, у нього було суперників більше, ніж зазвичай. «Ката з оружием, ката без оружия». В «Ката» було, як ніколи, багато учасників. В основному майстри-чорнопоясники, дорослі люди з досвідом. Я виступав в шаолінському костюмі, «Ката» мав елементи шаоління, посів друге і третє місця. Та своє золото Гарі Осідлевич здобув у розділі «Семіконтакт». В «Семіконтакті» показав непогану техніку і мене нагородили кубком за різноманітну і цікаву техніку. Збірна України, яка складалася зі спортсменів Хмельницького, Староконстянтинова та Житомира, здобула 37 медалей – 14 золотих, 10 срібних та 13 бронзових. Ми виступали в усіх розділах. Це крім ката зі зброї без неї, «Семіконтакт» та «Мікс-комітет». Останнє поєднання киткової та ударної техніки складався з трьох раундів поєдинку з «Семіконтакті», боротьбі в стійці та боротьбі в партері. Ростислав Дуда, який посів перше та третє місця на змаганнях, каже, «Семіконтакт» для нього був важким. В «Семіконтакті» проявляється скорість, реакція. Там треба думати і проявляти свою виносливість.
Єлизавета Осідлевич на змаганнях виступила в 4 розділах та в усіх має нагороди. У семіконтакті в мене була лише одна суперниця з Чехії. Я її перемогла з рахунком 5-0. В мікс-комітеті я стояла з дівчинкою з Житомира. Так як у нас не було більше суперниць, нас з'єднали в одну категорію, і я боролась з дівчиною на 10 кілограмів важче. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 17-й годині.